На Закарпатті для потреб Збройних сил України вилучили 145 автомобілів. Як повідомляє ГУНПА в Закарпатській області, станом на 15 березня поліцейські вже вилучили 48 легкових автомобілів, 16 позашляховиків, 6 мікроавтобусів, 22 автобуси, 51 вантажівку та 2 карети швидкої допомоги. Більша частина автотранспорту вже передана військовим. Щодо інших, працівники поліції завершують процес оформлення та, враховуючи потреби ЗСУ, також будуть їх передавати.